Дерева, що танцюють на вулицях Сан-Франциско – це перформанс, який артисти влаштували перед початком саміту з питань глобального клімату. У костюмах із листя вони танцювали перед Сіті-холом. Саме там очільники десятків міст та компаній з усього світу обговорюватимуть глобальне потепління. Інші ентузіасти неподалік будівлі пригощали перехожих кавою із філіжанок, виготовлених зі вторинної сировини. Триватиме саміт 4 дні.